Шановне товариство, я вас вітаю на каналі Sumo Racing Team. Досить довгий час на нашому каналі не було топів, які присвячені різноманітним авто різноманітних цінових категорій. Минуло декілька років, ситуація в країні змінилася. Змінилися ціни на авто, деякі авто стали дорожче, деякі стали дешевше, деякі більш популярні, а деякі менш популярні. І ми вирішили зробити цілий блок топів, які будуть присвячені ситуації в 2023 році. І сьогодні ми розпочинаємо з кросоверів ціною до 10 тисяч доларів. Отже, ви часто питаєте в коментарях, а за яким принципом ті чи інші кросовери потрапляють в наш топ. Я скажу відверто, принципи різноманітні. В цьому топі будуть і надійні кросовери, і практичні кросовери, і емоційні кросовери. Саме таке поєднання буде у цьому ціновому діапазоні. Саме ці кросовери я завжди рекомендую своїм друзям, своїм близьким і своїм знайомим. Шановне товариство, у нас сьогодні в меню тяжка артилерія від компанії Vitol, а саме підкатні домкрати. Дехто стверджує, що це суто професійна техніка для станцій технічного обслуговування або для шиномонтажів. Чому? Тому що ці домкрати мають вагу і мають розмір. Але якщо ви колись спробуєте використовувати цей домкрат для своєї автівки, ви здивуєтесь. Чому? Тому що ця штука досить зручна, швидка і легка у використанні. По-перше, це мінімальний кліренс від 100 мм, що підійде до будь-якої автівки. По-друге, це висота підйому, яка може сягати більш ніж пів метра. Окрім цього, завдяки конструкції саме підкатного домкрата, ви можете його ефективно використовувати. Наприклад, якщо у вашому авто є залежна підвіска, наприклад, балка або міст, ви можете ставити цей домкрат під балку або під міст і піднімати одразу або передню, або задню частину авто. Тим самим обидва колеса у вас будуть розвантажені і ви отримаєте змогу працювати водночас з обома колесами. Окрім цього, вам чудово відомо, що домкрати від компанії Vitol – це якісна штука. Тут двошарове покриття фарбою, тут є запобіжний клапан, який не дозволить перевантажити цей домкрат. Також тут є додаткові ребра жорсткості і сталеві колеса. А завдяки гідравлічній системі ви забезпечите собі легкість підйому будь-якого авто. Товариство, як завжди, я вам нагадую про промокод SRT2022, який на сайті vitol.com.ua надасть вам потужну знижку. Ну і всі необхідні посилання я лишаю в описі під цим відео. Отже, місце під номером 10 – це Mitsubishi Outlander другого покоління або Mitsubishi Outlander XL. Mitsubishi Outlander має братів, має побратимів. Це Peugeot 4007 або Citroën C-Crosser. Він вироблявся з 2006 по 2012 рік. Під капотом було безліч двигунів. Це і дволітровий бензин 2.4, 3.0, а також були дизелі 2.0 від компанії VAC, 2.2 від концерну PSA, DW12, а також був дизель 2.3, 4N14. Прайс на цю машину на сьогоднішній день складає від 8 до 13 тисяч доларів. І це говорить про те, що за десяточку можна взяти собі непоганий екземпляр. Але потрібно розуміти, що тут є різноманітні трансмісії. П'ятиступенева, шестиступенева механіка, також тут є шестиступеневий автомат, а також тут є варіатор. Самий популярний бензиновий двигун об'ємом 2,4 літра якраз шов з варіаторною коробкою від компанії Jatco JF011E. З цим варіатором можна товаришувати, але потрібно знати як. Про це ми вже неодноразово розповідали на нашому каналі. Але якщо брати особисто мою думку, то я б обрав би собі або дволітровий дизель від компанії Volkswagen, або 2,2 від концерну PSA, або 3-літровий бензин. Як на мене, це самі вдалі версії. Чому тільки 10-те місце? Тому що мені взагалі не подобається, як виглядає салон Outlander XL. Але машина кайфова.
Отже, рухаємось далі. Місце під номером 9 – це Volkswagen Tiguan першого покоління. Так, саме Volkswagen Tiguan. На мою думку, це досить файний кросовер, але в нього є один мінус – він досить невеликий. На Tiguan встановлювалися різноманітні двигуни. Це 1,4 на 120 кінських сил, 1,4 на 150 кінських сил, 1,8 на 160 кінських сил, дволітрові TSI-двигуни, а також турбодизельні двигуни у різноманітних варіаціях. Турбодизельні двигуни були на 110, на 140, на 150, на 184 кінських сили. Також на Tiguan першого покоління встановлювалися різноманітні трансмісії. Шестиступенева механіка, шестиступеневий автомат від компанії Aisin, шестиступеневе мокре DSG та семиступеневе сухе DSG. Прайс на цю машину, яка, до речі, вироблялася з 7 по 18 рік, складає від 8 до 24 тисяч доларів. А за 10 тисяч доларів можна знайти машину 10-12 року виробництва. Як на мене, я б віддав би перевагу або дволітровим TSI-двигунам, але обов'язково зі Сполучених Штатів Америки, щоб у нас не було проблем з масложором, або турбодизельним версіям. Як на мене, тачка кайфова, вона підійде для великого місця, вона зможе навіть подарувати вам емоції. А ми рухаємось далі. Шановне товариство, місце під номером 8. І команда СРТ восьме місце віддає Subaru Forester SH. Так, саме цьому японському кросоверу. Subaru Forester SH вироблявся з 8 по 13 рік. Під капотом Форестера встановлювалися різноманітні двигуни об'ємом 2 літра, об'ємом 2,5 літра. Це були двигуни серії EJ, це були двигуни серії FB, це були атмосферні версії, це були турбові версії і навіть був дволітровий турбодизель. Трансмісії теж були різноманітні. Це 4-ступеневий автомат, 5-ступеневий автомат, 5-ступенева механіка і 6-ступенева механіка. Ціни на цю машину стартують від 6 тисяч доларів і йдуть аж до 14, 15 і навіть 16 тисяч доларів за заряджені версії STI. Чому тільки восьме місце? Тому що потрібно багато часу приділяти саме двигунам. Є по Subaru деякі нарікання щодо регулювання теплових зазорів клапанів, якщо особливо машина оснащена ГБО, газобалонним обладнанням, то за деякий час можуть виникнути проблеми з газорозподільним механізмом. А регулювання клапанів на опозитному двигуні – це досить дорога штуковина. Тому саме із-за цього ми ставимо Forester на восьме місце і рухаємось далі. Друзі, річ у тому, що на велику кількість авто, які сьогодні представлені в нашому топі, у команди СРТ є тест-драйви. І якщо вам цікаво, ви можете їх переглянути. А посилання на всі ці тест-драйви ми лишимо в описі під цим відео. Давайте тепер подивимось, а що ж там у нас на місці під номером 7. А на сьомому місці у нас кросовер, який виглядає більш сімейно і більш спокійно, ніж попередник. А це Honda CR-V третього покоління. Третє покоління вироблялося з 6 по 11 рік. Є у команди СРТ тест-драйв. У нас на тесті був червоний екземпляр, відео старий, але, на мою думку, ще досі цікавий. Під капотом CR-V встановлювалися різноманітні бензинові і один дизельний двигун. 2 літра бензиновий двигун атмосферний R20A, 2,4 K24Z, 2,2 N22A. До речі, до двигунів майже ніяких питань нема. Так, іноді виникали питання з розподільчими валами, але якщо порівнювати, наприклад, з іншими кросоверами або з іншими бензиновими двигунами, то у CR-V все досить надійно. Ви маєте розуміти, що в нашому топі знаходяться
продається старенькі авто. І успіх купівлі тієї чи іншої машини буде полягати в тому, а як ви підібрали авто, які були попередні власники та який пробіг насправді у машини. Тому що навіть сама надійна машина, наприклад, Toyota Land Cruiser 80, якщо вона буде в поганому стані, може спустошити ваші кишені за декілька місяців. Щодо Honda CR-V, у нас була 6-ступенева механіка та 5-ступенева автоматична трансмісія. Ціни на CR-V стартують від 8 700 доларів і йдуть аж до 16 700 доларів. Єдиний мінус, як на мене, у CR-V це досить умовний повний привід. Але це не самий гірший повний привід, який ще буде в нашому топі. Отже, рухаємось далі. Товариство, місце під номером 6. І тут потрібно розуміти декілька речей. По-перше, це ваш смак. По-друге, це ваш фарт. Якщо з фартом і зі смаком у вас більш-менш все окей, то тоді я вам буду рекомендувати BMW X3 в кузові E83. Саме так. X3 вироблявся з 3 по 10 роки. Під капотом було безліч різноманітних двигунів. Ви знаєте, що 83-й кузов побудований на базі 46-го кузова, тобто трійки, і має майже ті самі проблеми. Але, як на мене, прайс на ці машини стартує від 7 700 доларів і йде аж до 17 000 доларів за якісь ідеальні, майже заряджені версії. Але дивіться, що ще важливо. Зараз на ринку знаходиться 176 екземплярів, але з них аж 125 екземплярів дизельних, а з цих 125 екземплярів аж 35 мають двигун М57, тобто об'ємом 3 літра. І, до речі, 3-літрові коштують 8500, 14500. Щодо двигунів, тут було багато двигунів, 2.0, 2.5, 2.5 були М54, М52, були 3-літрові М54, 3-літрові М52, були дизельні двигуни N47, M47, а також N57 – це 3-літровий двигун. Я побирав би саме турбодизельну версію, якщо б була б можливість, взяв би собі 3-літровий M57. Але і 2-літрові дизелі ходять більш-менш нормально. Єдине, що потрібно розуміти, який реальний пробіг у цих машин, тому що більшість з них заїжджала сюди з Європи, а скільки проїжджають турбодизельні двигуни в Європі, ми з вами чудово знаємо. Якщо двигун може їхати спокійно 350-400, навіть півмільйона кілометрів, потрібно не забувати, що пробіг має також і ходова частина, і автоматична трансмісія, а також електронні системи, тому що пробіг впливає на всю машину. Але якщо ви знайдете такий екземпляр у доброму стані, ви отримаєте перш за все якісний салон, ви отримаєте емоційність і ви отримаєте те, що машина вже не буде втрачати в своїй ціні. Тому я сміливо віддаю 6-ту позицію BMW X3 в кузові E83. А ми рухаємось далі. Місце під номером 5 команда SRT віддає американцям, а саме Jeep Patriot та його побратим Jeep Compass. Вони вироблялися з 7 по 16 роки. Чому саме цим машинам ми віддаємо таку більш-менш солідну позицію? Тому що ця машина буде більш-менш свіжого року. Ви зможете знайти бензинові 2-літрові двигуни, а також бензинові двигуни об'ємом 2.4. Також тут були 2-літрові турбодизельні двигуни від компанії VAG, а також навіть був мерсовський дизельний двигун OM651. 5-ступенева механіка, 6-ступеневий Aisin, 6-ступенева трансмісія 6F24 від Hyundai, а також був CVT Jatco. Прайс на ці машини стартує від 7 тисяч доларів і йде аж до 15 тисяч доларів. Як на мене, самий головний мінус цієї тачки – те, що вона не досить зручна по пасадці. У нас є тест-драйв на цю машину, при бажанні можете його переглянути. Ну а ми рухаємось далі. Отже, товариство, місце під номером 4. І до нас на арену вривається корейський автопром. І на четверте місце ми поставили такі народні кросовери, які мають назву Hyundai Tucson першого покоління або Kia Sportage другого покоління. Вироблялися вони з 4 по 13 роки. Під капотом мають надійні двигуни об'ємом 2 літра, 2,7 літра, а також 2-літровий дизель. Також ці машини мають
мають більш-менш надійну трансмісію. І єдине, до чого можна докопатися, так це до високих витрат пального з двигуном 2,7, а також до не зовсім надійного повного привода. Повний привід на Sportage і на Тусані за слабкий. Як тільки ви заїдете десь в грязь, в багнюку, як тільки ви трохи побуксуєте, миттєво перегрівається муфта підключення заднього приводу і машина у вас стає монопривідною. Але у машини є плюс, окрім надійності. Це те, що вона недорога в обслуговуванні, тому що запчастини на корейські авто стоять набагато дешевше, ніж, наприклад, на японських конкурентів. Ціни на Tucson і Sportage стартують від 6 тисяч доларів і йдуть аж до 13 тисяч доларів. Тобто за 10 тисяч доларів ви можете взяти собі охайний свіжий екземпляр. А ми переходимо до топ-3. Отже, шановне товариство, топ-3 у нас розпочинає теж корейське авто. І це Hyundai Santa Fe другого покоління. Так, саме цей корейське авто. Ми навіть трохи володіли такою машиною декілька місяців, і вона нам сподобалась. Перш за все, це ціна. Ціна на Santa Fe другого покоління станом на сьогоднішній день стартує від 7300 і йде до 17 тисяч доларів. Потрібно також розуміти, що машина на вторинному ринку представлена таким чином. 80% – це турбодизель. І це круто, тому що саме турбодизельні двигуни є надійними. На цю машину встановлювалися різноманітні двигуни на різноманітних ринках. Це бензинові від 1,5 літра і до 3,5 літра. І дизельні двигуни об'ємом від 2 до 2,2. Саме турбодизельний двигун є самий оптимальний варіант. У нас найчастіше зустрічається ще бензиновий 2,4, але б я не радив би його брати, тому що він жере, тому що він більш проблемний. І тому, що він так не їде, як турбодизель. Стосовно трансмісії, були і 5-6-ступеневі механічні трансмісії, а також було декілька версій автоматичної трансмісії на 4, на 5 та на 6 ступенів. Санта-Фе теж має проблеми з системою повного приводу, можуть бути проблеми як із муфтою підключення заднього приводу, а також можуть бути проблеми з роздувальною коробкою. Ми про цю проблему вже неодноразово вам розповідали. Якщо ви обираєте собі таку машину на вторинному ринку, обов'язково потрібно підняти машину на підйомник і перевірити, як працює повний привід. Тому що на підйомнику всі колеса мають обертатися. Якщо у вас не обертаються задні колеса, а кардан обертається, то це свідчить про те, що у вас проблеми з муфтою підключення заднього приводу. Якщо у вас не обертаються задні колеса і кардан теж висить як мертвий, то тоді у вас проблеми з роздавальною коробкою. Але тим не менш, машина кайфова, вона простора, вона більш-менш надійна. Як на мене, це непоганий варіант. Тому третє місце. І переходимо до місця під номером 2. Шановне товариство, підтримувати Збройні Сили України у теперішній час не тільки необхідно та модно, а ще й корисно. Деякі глядачі нашого каналу завдяки донатам на Збройні Сили України отримали Porsche Cayenne, Porsche Panamera та BMW 320i. А за 3 розіграші на нашому каналі нам вдалося зібрати понад 28 мільйонів гривень, за які ми придбали морський дрон «Камікадзе», 156 дронів DJI Mavic, а також медичне обладнання для медичних та реанімаційних центрів. А що ви, шановне товариство, скажете тепер, якщо я вам запропоную за донат для ЗСУ виграти ось цю тачку? Шановне товариство, правила розіграшу на нашому каналі не змінилися. Що потрібно зробити? Потрібно задонатити на банку Монобанка суму від 500 гривень. Ви можете задонатити будь-яку суму, але один умовний квиток коштує 500 гривень. Один умовний квиток дає вам один шанс виграти цей квиток.
405. Якщо у вас є можливість задонатити 2000 гривень, ви отримаєте 4 умовних квитки. Якщо у вас є можливість задонатити 5000 гривень, ви отримаєте 10 умовних квитків. Це все буде розіб'яно частинами автоматично за допомогою Монобанку. Команда «Суми Рейсінг Тім» та громадська організація «Народна самооборона Львівщини» поставили собі за мету придбати для Збройних сил України аж 180 дронів DJI Mavic, а для цього потрібно зібрати 15 мільйонів гривень. Друзі, і ще трошки важливої інформації. Якщо ви не є клієнтом Монобанка і будете робити донат з іншого банка, обов'язково потрібно вказати в анкеті під час платежу свої особисті дані, а саме прізвище, ім'я по батькові та контактний номер телефону. Якщо ви цього не зробите, ви не зможете виграти цю машину. Чому? Тому що ми не зможемо вас ідентифікувати. Тому, будь ласка, не забудьте це зробити. Акція триватиме 17 липня по 6 серпня, а розіграш відбудеться 8 серпня о 19:00 в прямому ефірі на каналі Суми Рейсінг Тім. Переможця буде обрано за допомогою рандомайзера. Друзі, яскравий приклад, що час іде і ситуація на ринку трохи змінюється, тому на друге місце в наш топ потрапляє Land Rover Freelander другого покоління. Так, саме так. Колись, декілька років тому, ця машина у нас була на першому місці в топі кросоверів до 15 тисяч доларів. Але зараз, з урахуванням того, що ціни на Defender другого покоління стартують від 8 тисяч доларів, ідуть до 18 тисяч доларів, за 10-10,5 тисяч доларів можна собі знайти непоганий екземпляр. Щодо двигунів. Тут є декілька версій. Наприклад, є чудовий атмосферний двигун від компанії Volvo об'ємом 3,2 літра. Він надійний, але трохи жере і не дуже їде. Є дволітровий EcoBoost від Ford. Тут би я порадив би відмовитись від цієї версії. Але є двигун DW12, який вже був в нашому топі на 10-му місці, якщо я не помиляюсь. Так, саме цей турбодизельний двигун об'ємом 2,2 літра я б розглядав би саме для купівлі і вам раджу. Щодо проблем цієї машини, хтось стверджує, що краще брати дорест, хтось стверджує, що краще брати рестайлінг, але, як на мене, машину потрібно обирати по стану, передивитися геть усе, подивитися, як почуває себе і двигун, особливо, якщо турбодизельні версії, як почуває себе паливна система. І я впевнений, що ця машина обов'язково додасть фарб в ваше життя. А ми переходимо до топ-1. Шановне товариство, перш ніж ми перейдемо до першого місця, у нас до вас є прохання. Напишіть, будь ласка, в коментах, а як ви бачите цей топ. І, по-друге, напишіть в коментах, а які б ще топи ви хотіли би побачити від команди Суми Рейсінг Тім. А найближчим часом ми вже познайомимо вас з топом позашляховиків ціною до 10 тисяч доларів. Отже, тепер переходимо до першого місця в нашому топі. І це досить складний вибір. Чому? Тому що, незважаючи на те, що ціни на ці тачки починаються від 6-7 тисяч доларів, нормальний екземпляр можна знайти мінімум за 10, може навіть за 10,5-11 тисяч доларів. Але я впевнений, якщо шукати терпляче, якщо не шкодувати часу на пошуки, то можна знайти собі таку тачку у кайфовому стані. Про що йдеться мова? А мова йдеться про BMW X5 в кузові E53. Саме про цей кросовер. У нас є досвід керування цією машиною, у нас є досвід ремонту цієї тачки. Ми передали на Збройні Сили України один такий екземпляр. Під капотом там знаходилось безліч двигунів, 3-літровий бензин, 4,4, 4,6, 4,8, серії М, серії N. Також знаходиться під капотом 3-літровий дизель N57. І саме з 3-літровим дизелем я і рекомендую брати
обирати цю машину. Тому що, наприклад, 3-літровий бензин, він заслабкий для цієї машини, для цієї маси і досить часто помирає від перенавантаження. V-подібні вісімки 4,4, 4,6, 4,8, вони мають проблеми з задирами, тому тут теж потрібно бути максимально обережним. Щодо двигуна М57, то це, як на мене, самий вдалий варіант. До речі, на нашому каналі було аж два теста, які були присвячені саме BMW E53. Щодо трансмісій і систем повного приводу. До рестайлу встановлювалась 5-ступенева автоматична трансмісія від компанії GM, був постійний повний привід. Далі з рестайлу з 2003 року почали встановлювати трансмісію 6-діапазону від компанії ZF і з'явився X-Drive. Також на BMW X5 можна було в деяких версіях знайти механічні трансмісії. Отже, номер один в нашому топі займає BMW X5 E53. Чекаємо в коментарях тухлих яєць та гнилих помідорів. Величезна вам подяка за те, що дивилися цей відос. Величезна вам подяка за те, що продовжуєте підтримувати Збройні Сили України. І побачимось найближчим часом.